варіанту Light 104 номер є? 104-го нема, так? Да? Hard 333-й Кшиштоф Коппола і Стигар Артем за участь. Молодці, молодці, молодці. Так, у ТВ 450 Щербакова Олексій і Репік Андрій. Тут у нас, правда, так написали, ми трошки виправимо потім, вибачаюсь. Да, це, да, це у нас трошки. Да, ми. Та ні, це ми підписували, то ми трошки не розібрали, вибачаємось. Так, Хар 307, Яковець Леонід та Андрій. Де ви там? Льонь, за участь, Андрій. Тільки щось таке прізвище. Ага, все нормально, ага. Написали, хоч це. Собака теж награді. Так, Лай 118, Поначовний Антон, Стецюк Богдан. Де Бодя, Антоха, де ви там? За участь це і подавам, бо ти ж казав, що там додому вже треба час. Це. Хар 354, Яресько Олена, Тимченко Максим. Молодці, друзі, гарно їхали. Ну, хто ж побідилося всім за участь? Буде ще посилувати автівку, буде ще краще їхати. Хар 326, Ющенко Андрій, Ющенко Михайло, батя. У вас. Ані уїхали. Батя поїхав, є кому передати баті? Там і Ніва уїхала. І... Все, наступного разу, якщо. Далі, Лай 113, Скорик Сергій, Ющенко С. 113-й їхав. Це Ніва Кальмар. Це Кальмар, да, їхав? Да, теж уїхав. Ага. Так, АТВ 22-й. Мішура Вадим, Новий Олександр. Їздив. АТВ 22-й. В Лайті їздив, так. Да. Хар 301-й. Галанзовський Вячеслав, Дроздович Юрій. Де ви там, хлопці? А що, вони нічого не побіли, не заработали? Или там потім ще їм дадуть? Ну потому що час забули. Я ж теж думаю, вони ж вроде перші там вроде. Так, Лай 134-й, Білоус Сергій, Фітковський Назар. Да, я теж не помню спочатку. 134-й борт, поїхали. АТВ 277-й, Сергієнко Нікіта, приймав участь. Так, молодець. Молодець, Нікітос. Дякую, молодець. Так, Лай 106-й. Степура Леонід, Степура Світлана. Ага, за участь. Дякую вам. Дякую. Білий Рубікон. Це білий Рубікон? Короткий. Лайт 110. Серьогін С, Юрченко О. 110 екіпаж Лайт. Немає, поїхали. Лайт 101. Ура! Траченко Олександр, Сліпий Олександр. Теж поїхали, все, до побачення. Джимник. Молодці хлопці, але тут технічна ваша. Що-то я їх не бачив сьогодні взагалі. Вся вас підвела, але нічого, так ви були на першому місці, звісно. ОТВ 477, Сергієнко, Ігор Сергієнко. Машину. Артем, ага. Не було повного ім'я заповнено. Все, молодці, дякую. Так, Лайт 105. Пелішенко Роман, Броварна Анна. Пажеро Спорт теж в началі не приїхали, там. Молодці. Так, Лайт 100. Пошли. І Шицький В'ячеслав. Шицька Вікторія. Я можу вже помилятись. Виправляйте, друзі, якщо так. Дякую. Вибачайте, можу помилятись. ОТВ 444, Красовський Юрій, Різниченко Дмитро. ОТВ 3/4. Нема, поїхали. Хард 344, Гаврич Валерій, Стрижак Юрій. Де хлопці? Грамота. Махать, ви молодці. Подяка за сприяння. Ну за те, що ви доїхали на трьох колесах, що мало чи що не було. Дякую, що взагалі доїхали. Зараз ще буде. Міста. Лайт 115. Тівець. Тівень Микола. Цивінський Сергій, да? Лайт 115. Є? Немає. Хард 304, Грабець А. Олцевич, вибачайте, що я так кажу. Так, друзі, всіх вітаю, що молодці, доїхали, приїхали.
Далі їдемо у нас по категоріям. Починаємо ми з категорії. З категорії квадра. Перше місце АТВ 277 номер Сергієнка Нікіта. Ну, там всього був один. Молодець. Так. Наступна категорія у нас ОТВ. Друге місце. Борт 477 Сергієнка. Сергієнка. Нормально. Так, ви молодці. Ну нічого, нічого. Так, а подождите, подождите всіх троїх, може, ні? Що, що ви виходите? Не хотят. Ну на сиди. Так, ну, а, сиди. Этих, пара, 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 вам. Це що у нас? Ну да, як місце, да? Перше місце. ОТВ 450, Щербаков Олексій, Ребік Андрій. Давайте сфоткайтесь там, да. А, подожди, где третья? Было с трех баги. А где третья баги? А, вот. Где третья? Подождите. А вот, сфоткай нас. Давай, вот, сейчас птичка вылетит отсюда. Ну, Леха, сюда смотри, Леха. Подождите, ближе. О, пацаны. А собаку нам еще, пожалуйста, собаку, пушистого. Собаку давайте. Позовите. Это такая нихудая собачка. Собаку заберите, ёлки. Она же ехала с вами, блин. Или рядом. На шапку, на шапку. Кекса на шапку. Спасибо. Так, едем далее, друзья. Наступная категория лайт. У нас третье место. Починаем с лайта. Степура Леонид, Степура Светлана. 106 номер, лайт. О, белый Рубикон. Близенько, конечно. Но заехал. Экипаж білий Рубікон, да? Білий. Той, який порвав колесо і не втрачаючи час, зробив його і приїхав на третє місце. Вітаю, друзі. Дякую. Так, друге місце категорії Light. Це в нас Чунукін Дмитро, Татарін Володимир. Вибачаюсь, друзі. Можете так називати. А, не на второе, хто так обійшов тоді, блін. Мерседес, що ли? Якщо б я уявляю, якщо б ми не ламали. Ой, не Рубікон, Гелендваген. Гелендваген, так. Я думав, вони так ламили, що перші. Ну, треба машину дорабатувати. Машину треба дорабатувати. Слава, слава, слава. Та подождите, не уходите. Машину треба дорабатувати. Сфотографуємо вас троїх. Так, перше місце, категорія Light, борт 118, поначовний Антон. Мерседес. Стецюк Богдан. Он же под допингом, Дельфин, надо... По-иншому дельфин, дельфин можно, надо лайт посложнее делать, что-то давай, вообще не понятно. Давай, хоть фотографуйся, хоть надо было. Давай, смотрите, птичка сейчас вылетит. Дельфин, сюда смотри. Да, есть. Так, ну, друзья, категория хард у нас. Сама цікава така була. Неожиданими. Ну да, да, то я... Ну чому? Доїхали далеко не всі, але доїхали почти всі. Третє місце – хард. Яковець Леонід. І Андрюха. Так,
друзі, це екіпаж Харду. Він фінішував, ну, не фінішував, а доїхав, хоч і зламався першим один кругом. Круг, третій. Приїхав першим часом. Да. Да. Десь Льоня! Льоня! Льоня, де ти? Шо, ну, приїхав перший, він круг по часу, тому судді прийняли рішення колегіально. Третє місце, так. Да. Ну нічого, нічого, це ж авансом. Опа, чоловік з ножом, акуратно. Макс, Макс, він ошибочний. Так, друге місце, друзі. Харт, 344 номер, Гавриш Валерій, Стрижак Юрій. Рубіко на башу. Молодець. Походу на круг. Ну все, все, а ти вже домой зібрався, чи що? Дельфин жалко сломался, да? На трех незаконных колесах на всех, да? Ну все. Штраф, штраф. Так, друзья, ну и первое место категории Hard. 301 борт. Галинцовский Вячеслав Дроздович Юрий. Так это мы их все, мы вытаскивали, блин. Их Нива спасла. Кубок отдай. Скажи, пусть кубок отдай. Вы снимаете. Там стояли, до сих пор вы там сидели, да? Она мала, он не хочет. Но шли на победу, блин. Боялись не проиграть. Собаки, я говорю, как друзья, потом все вместе. Вы же бедная собака, встаньте собаку. Собаку дайте им, блин, собаку. Что собаку ему дать? Собака, подожди. А там приют, идите по собаке все возьмите. По несколько. Сюда смотрите в камеру. Подожди, собаку надо. Подожди, собаку дайте, елки, собаку. Все сюда категории, подходите, ребята, все сюда категории. Тебя учи, ты знаешь, что надо сделать, чтобы все убались? Что делали? Ребята, все смотрим. Чтобы все убались, надо сделать вот так. Давай, почиши яйца. Все. Давай, не, подожди, это у него там ни хера не видно. Крис, ты ничего не сделал. Я сделал. У него там, у него там рентген показывают. Не за фотографии, я уже фотку. Смотри сюда. В общем... Давайте, участники, давай, все сюда. Что там? Кто там? Да давайте все сюда давайте вообще фотографироваться. Давай, все! Ура! Все, счастливо. Все, спасибо. До свидания.